Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» розпочинає інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. Бездорожня транспортних пригод минула ніч на території обслуговування патрульної поліції в Хмельницькому та на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці і М-12 Стрій-Знам'янка, розповідає виконуюча обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк. Нетверезих за кермом в обласному центрі поліцейські за ніч виявили двох. На службу 102 надійшло 73 виклики. За словами інспекторки патрульної поліції, більшість викликів стосувалися порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейних конфліктів. Порушень правил дорожнього руху на території обслуговування відомства патрульні зафіксували 43 випадки. Це неувімкнені показчики повороту під час зміни руху, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені безпеки, порушення правил проїзду перехресть та невиконання вимог дорожніх знаків. Шестеро дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Тетяна Плейзор. Це хлопчик та 5 дівчаток. Найбільша вага немовляти – 4 кг 300 грамів, найменше – 2,5 кг. У Полонському районі суд позбавив батьківських прав батьків 15-річного хлопця. Про це розповіла прес-секретар Полонського районного суду Валентина Бубрівник. За її словами, представник 15-річного хлопця спочатку звернувся до органів опіки та піклування, а потім з позовом до суду про позбавлення батьківських прав та стягнення аліментів на користь дитини. Згідно Сімейного та Цивільно-процесуального кодексів України, рішення задовольнили. Рішення суду задоволено суддею, оскільки батьки самоусунулися від виховання дитини, вони не займалися ним, вони його не провідували, вони йому не допомагали ні матеріально, ні фізично, ні морально, вони його не провідували в школі, займалися як неблагополучна сім'я, вони ніде не працювали і зловживали спиртними напоями. Позов задоволено на користь позивача. Стягнуто, позбавлено батьківських прав батьків і стягнуто аліменти в розмірі 50% прожиткового мінімуму для відповідного віку дитини і до повноліття дитини. Рішення набере законної сили через 30 днів з дня винесення. Чому 15-річний хлопець забажав позбавити своїх матері, батька батьківських прав та хто тепер опікуватиметься неповнолітнім, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Подробиці у наших вечірніх випусках новин. Теплову електростанцію планують побудувати на території Славутського індустріального парку. Працюватиме вона на дровах із непромислових порід дерев. Від такої деревини лісівники щороку вичищають лісові масиви та дешево продають її. Міський голова Василь Сидор каже, ТЕЦ забезпечить електрикою і теплом 3 теперішні промислові об'єкти індустріального парку та частково комунальні підприємства Славути. Якщо інвестор це реалізує, це буде дуже корисно для України. Тому що, в першу чергу, ми знаходимося також в регіоні, де досить багато такої деревини, яка не користується попитом. Так? І він спроможний сьогодні буде закуплювати там десятки, сотні тисяч кубічних метрів за приємлену ціну і виробляти електроенергію на альтернативи, крім того, мати тепло, яке можна буде використовувати на підприємства, які будуть тут, і для споживання населеннями, підприємствами комунального підприємства. На території Славутського індустріального парку в 1,5 кілометрах від житлових масивів міста зараз працюють 3 промислові підприємства, де близько 800 працівників виробляють з місцевої сировини сантехніку і вхідні та міжкімнатні двері. Інвесторам, каже головний архітектор Славути, створюють комфортні умови праці. Натомість, каже Віктор Гідзюк, громада отримує від них необхідне. Залучення інвестицій – це є, в першу чергу, робочі місця для славучан, для мешканців, які є в об'єднаній нашій громаді, яка була створена, для околишніх сіл. І, відповідно, достаток наших громадян, і, відповідно, сплачуються податки в бюджет міста. І це дає можливість також розбудовувати об'єкти соціальної інфраструктури, дорожнього господарства, об'єкти інженерно-транспортної інфраструктури. Індустріальний парк, територія якого 50 гектарів колишніх земель Міністерства оборони, забудована менш ніж на третину. Тому на інвесторів тут чекають. Та не на всіх, каже головний архітектор міста. На цю територію можуть бути залучені будь-які підприємства, які не створюють небезпеки для життєдіяльності людей. Бо в першу чергу це є, щоб зробити комфортним прожиття людей в місті.
130 спортсменів беруть участь у відкритому зимовому чемпіонаті області з плавання серед юнаків та дівчат. Змагаються вони у двох вікових групах з 2002 до 2006 і 2007-2008 років народження. Про це розповіла головний суддя змагань Тетяна Гричук. За її словами, за результатами цих змагань відбудеться відбір на зимовий чемпіонат України з плавання. Будуть всі види плавання, це 50, 100, 200 метрів всіма спортивними способами, батерфляй, брас на спині, комплексне плавання також та естафетне плавання сьогодні є 4 по 50 метрів вільний стиль. У нас є спортсмени, у нас є чемпіони України, це Коваленко Андрій, у нас чемпіон України, у нас є призери України, це Велюк Ярослав. Наш випуск на цьому завершено. Ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрічаємося о 8 годині.